оце, ну, це тобі віра. Чого? Кожний новий день у них починається в різних будинках. Цього разу під Києвом мандрівників Івана Ониська та Юрія Регліса на нічліг погодилася прийняти сім'я Василяків. Вони несуть добре, вони несуть українське. Ми теж хворіємо за свою країну. І ми вирішили їх забрати до себе. Зараз уже в нас в країні, ну, така біда, ця війна. Гроші, речі, їжу та взуття Іван та Юрій спеціально не брали з собою. З Ужгорода вони вийшли з упевненістю, що українці допоможуть. Цей спосіб, як ми подорожуємо, босоніж, він відкриває новий вимір взагалі сприйняття і себе, і всього, що відбувається. Взагалі, всю нашу подорож не можна логічно обґрунтовувати. І ми цього не збираємося робити. Ми просто робимо те, що відчуваємо. От ми відчуваємо. Все, що з ними відбувається, мандрівники фіксують на камеру. В середньому хлопці проходять 20 кілометрів на день. Мені дуже боляче йти. Тобто, що це можна навчитись терпіти, чи що зменшиться поріг чутливості. Ніжність Іванових ніг набагато більша, ніж моя. Голка, нитка. Кожного вечора я проколював пухирі, щоб вони швидше сходили там. Пластирі. Спробувати пройти босоніж по гравію, бруківці чи траві наважуються з мандрівниками також зустрічні перехожі. Щоправда, витримують всього кількасот метрів. Найкомфортніше йти лісом. Тепер давай 5. Але не так. 2. Що? Раз. У дорогу Іван та Юрій відправляються у досвіта, поки асфальт не розігрівся на сонці. Йдуть вони так званим вишиваним шляхом, хочуть популяризувати його. Це піший та велосипедний маршрут, прокладений через 10 областей України. Ініціативу Івана та Юрія сприймають не всі, тому умовити місцевих жителів пустити їх переночувати виходить не завжди. Від села, наприклад, вчора, от це перші люди, до яких ми звернулися, вони нас прийняли. А позавчора, коли ми були, отримали 8 відмов перед тим, як ми знайшли місце, де ми будемо ночувати. У Львові мандрівників стало троє. До Івана та Юрія пристав собака. Я так розумію. Нам, коли давали люди їсти, давали їй. І з'явилась ідея назвати її босою. Так тепер наша боса з нами вже от місяць йде. 54 дні дороги та 1000 кілометрів. Юрій, Іван та боса бадьорі до кінцевої мети Харкова. Вони планують дістатися до кінця жовтня, попри осінні холоди. На доріжоньку асфальтовану їжу.